Пам'ять українських жертв Кремля вшанували у Хмельницькому. Згадували травневі повстання у таборах системи ГУЛАГ. Відтоді минуло 65 років. Але і нині, четвертий рік поспіль, зустрічає свій день народження у російській в'язниці політв'язень Микола Карпюк. Два роки тому йому відправили відеопривітання з Хмельницького. Ми робимо все, щоб ти швидше вийшов на волю. Вітаємо тебе, друже. Ти знаєш, що правда обов'язково знайде своє місце. Ми тоді ще не знали, що листи всередині конверта мають бути російською мовою. Дзвінки російською мовою не приймаються. Тому цього разу ми хочемо написати теж листи, але примітивні, на кшталт там обведеної долоньки і там, я не знаю, Коля, ми з тобою, щось типу того, тому що більше нічого не дійде, просто не дійде. Ув'язнення, значить, Сенцова, Карпюка, інших наших патріотів – це міф, значить, людей, міфотвори, які своїм вчинком показують, що вони незламні, дають нам приклад, і ми маємо брати з них приклад і орієнтуватися на те, що якщо людина, попавши в складні такі умови, не втратила величі сили духа і продовжує лишатися людиною з великої літери, то відповідно це сучасна українська міфологія.